посварилися якось Надія Валеріївна з Михайлом Трофимовичем. Таким може видатися на перший погляд конфлікт, що виник на початку цього року на території Вітовського району. Максимального розголосу подія набула одразу по тому, як Надія Іванова, директор товариства з обмеженою відповідальністю «Золотий колос», депутат Миколаївської обласної ради, стала лауреатом Миколаївської загальноміської програми «Городянин року» в номінації «Благодійність та соціальне партнерство». Цієї складової її діяльності ми ще торкнемося, як важливого елементу інформаційного супроводу вищезгаданого конфлікту. А почалося все із землі. Принаймні, таке склалося враження. Хоча невдовзі стало зрозуміло, що в даному випадку, крім засобів виробництва, земельних паїв, є й інші потужні мотивуючі фактори у вигляді політичних амбіцій. Офіційних підтверджень цьому факту, звісно, немає, але небайдужі громадяни свідчать, що саме після потрапляння Надії Іванової до попереднього списку гіпотетичних кандидатів від президентської партії на, вибачайте за потрійне припущення, можливих позачергових парламентських виборах, і розгорівся скандал. Щоправда, опоненти на камеру про політику не згадують і обґрунтовують інформаційну атаку на директора «Золотого колосу» і депутата облради її зазіханнями на чужі паї та самовихвалянням за благодійну допомогу, якої насправді начебто не було. Аграрний бізнес в Україні доволі прибутковий. Хто сумнівається, може подивитися на авто керівників господарства, не обов'язково великих, навіть пересічних, фермерських. Але за нашою сумною традицією розподіляються ресурси, отримані від використання природних багатств, землі в даному випадку, не завжди справедливо та пропорційно. Сфера земельних відносин – одна з найскладніших сьогодні в Україні. І тому, що земельна реформа, розпочата в 1990-х роках, невідомо коли завершиться, і тому, що надто багато шпаринок у законодавстві, які допомагають нагріти руки на цьому всенародному багатстві. Ну і мусимо пам'ятати, що контролю належного за цією сферою, як втім і за іншими, немає. А чиновники теж хочуть їсти. Землепользование – это определенный уровень культуры. И когда человек, гражданин, там, гражданка обращаются по какому-то вопросу, то, в общем-то, хорошо, когда они обращаются в пределах тех прав, которые у них есть, и власть с ними разговаривает тоже в пределах своих полномочий. Вот. А, в общем-то, приходится в основном сталкиваться с тем, что ни одни, ни другие, в общем-то, своих, где не знают своих прав, а те путают полномочия и допускают маленький грешок, который называется превышение полномочий, который ведет ко всем бедам в Украине. Чи не є прикладом саме перевищення повноважень збори в селі Михайло Ларине за участі керівників Вітовського району та народного депутата Олександра Жолобецького? Він, до речі, чітко сформулював основну проблему тих пайщиків села Михайло Ларине, які надали свої ділянки в оренду фермеру Васильєву, а тепер намагаються їх повернути, бо з ними тривалий час не розраховуються. Я не можу говорити, хто плохой, а хто хороший. Ви самі, я в той раз говорю. Я ні на кого не буду направляти. Ви самі хазяїва своєї землі, і ви самі приділяєте, кому віддати свою землю. Проблема там була в чому, і ви це теж знаєте, що договори були заключені вами, да, на паї в 2010-му, а зареєстровані вони в 2012-му. Но что этот закон уже на самом деле внесли изменения в земельный кодекс, и сегодня же такого повториться не может. Но закон обратной силы не имеет, потому что когда они зарегистрируют, тогда так было можно. Поэтому с этим мы сделать ничего не можем. Мы идем только по пути, чтобы расторгнуть за нецелевое использование вашей земли. Идти по пути, что они зарегистрировали не в 10-м, а в 12-м, ну, мы не выиграем, мы проиграем. Але основним лейтмотивом зустрічі стало обговорення діяльності керівника «Золотого колосу» і депутата обласної ради Надії Іванової. Нас не запрошували, але я взяв 5 наших активістів, членів Ради ветру, поїхали, бо у нас є питання до народного депутата. Людей на цій зустрічі, був десь чоловік, мабуть, 40-50, в залі сільської ради зустрічалися. Цікавило тільки одне питання. Як здихати з цього фермера Васильєва і ті землі, які то саме, що належить їм, а він не обробляє, там не розкорчовує, не вирішує ніякі питання, не платить ніяких їм самих паїв.
як забирати у цього і пристроїти десь чи до Любченка, чи до когось іншого. Там питання абсолютно не стояло ні одне про те, що ці землі хоче забрати Іванова Надія Валеріївна. Той же Любченко стільки там почав там виступати, що його єлі дехто з людей спинило. І виступати в якому плані? Що він такий, в нього така техніка. Та слава Богу, що в тебе все добре, що ти обробляєш землю Михайла Ларіна і прихватив там, допустим, Грейгова. Але чого ти виступаєш проти того, що в Золотого колосу Надії Валеріївни погана техніка, доподобна ще до історичної, вона не в змозі обробляти цю землю. Основні звинувачення змушує людей буквально силою підписувати договори про передачу її паїв, піариться на об'єктах, до будівництва або ремонту яких немає відношення, при цьому прикривається статусом депутата обласної ради та іменами керівників району і області. Якщо це підтвердиться, діло в тому, що коли їздили людям, які мені написали жалоби, там, що вона прикривається іменем губернатора, іменем районної влади. Якщо це правда, це дуже серйозне діло. Депутат должен выполнять свои функции, работать с людьми. У него огромный, значит, потенциал и огромные проблемы, огромное количество проблем, которые он должен решать. И под прикрытием этих проблем, под прикрытием этой депутатской работы, я присутствовал сам на собрании. Она говорит, вот у вас плохой хозяин Васильев, вы можете выбирать, у вас есть право, то есть как будто бы она правильно все говорит. И либо ко мне идти, либо к Любченко, к Васильеву. Кто она такая, скажите? Она депутат. Она об этом вообще не должна заикаться. Она выставляет свою кандидатуру на то, чтобы ей землю давали. А перед этим она сплела сети, паутину сплела свою. Для того, чтобы подготовить людей к тому, чтобы к ней шли. И это она делает не в одном селе. Она делает во всех селах. Сегодня приехал ко мне с Петровского. Человек возмущен, он так дрожит, то я мало плачу ему. Это ее работа. Приїжджали люди до голови обласної ради Вікторини Москаленко, яка також мені питає, що там у вас відбувається. Водночас керівник підприємства «Прометей Сервіс» Михайло Любченко, котрий звинувачує Надію Іванову у рейдерстві, був удостоєний як найкращих характеристик. Я одразу говорю, я ніякі дифірамби не пою, я констатую факт. В Жовтневому районі, в Вітовському районі є 300 хазяйств фермерських. Но есть 5 самых сильных хозяйств. 5 самых сильных. В пятерке находится в данном случае Михаил Трухин. Его, ну не он, а его хозяйство. В данном случае находится в пятерке. Это и по обработке почвы, и по количеству земли, и прочее. По расчету с людьми за паи. И у него, я знаю, по моим данным, значит, которые предоставляют, да, нет ни одной задолженности перед государством. Це в контексті подальшої долі паїв, які сподіваються повернути від господарства Васильєва, щоб обрати нового гідного орендаря. Ми спробували знайти підтвердження цієї інформації на сайті Вітовської районної державної адміністрації та райради. Але, по-перше, останнє повідомлення щодо стану агропромислового комплексу там стосується підсумків 2014 року. І в статті чомусь не згадується підприємство «Прометей Сервіс», а ТОВ «Золотий колос» є. Назване серед основних. Невже за наступні 2 роки воно стрімко втратило значення і авторитет? Чи все ж таки причина кампанії в побоюванні когось, хто має певний адмінресурс, отримати в якості конкурента Надію Іванову? І нехай село для багатьох ще асоціюється з недостатнім рівнем сервісу, неякісними дорогами і брудом, котрий насправді є землею, годувальницею. І поки точаться суперечки, чи потрібно визнавати землю товаром, дозволяти купівлю-продаж земель сільськогосподарського призначення, поки нас лякають зарубіжними багатіями, котрі одразу ж скуплять наші чорноземи, та й не тільки їх, а всю землю, поки тривають всі ці напіввіртуальні розмови, аграрна Україна живе своїм життям, з нелогічними діями основних фігурантів, з власниками земельних паїв, більшість з яких абсолютно юридично неграмотні, з аферистами і відвертими бандитами, котрі добре розуміють справжню ціну цього ресурсу. За статистикою, минулого місяця в Україні було зафіксовано 308 кримінальних правопорушень у сфері земельних відносин, які спричинили збитки у сумі понад 67 мільйонів гривень. Це за квітень поточного року. В березні у сфері земельних відносин зареєстровано 170 злочинів, матеріальні збитки – понад 61,5 мільйон гривень. За лютий офіційні збитки становлять 4 мільйони 100 тисяч, за січень – 362 тисячі. Якщо вважати,
сказати, що ці дані з сайту Генеральної прокуратури України чітко відображають реальний стан речей у земельних відносинах, можемо припустити, що злочинність у цій сфері на зиму наче впадає у сплячку, а щойно розтане сніг, набирає обертів. До речі, сайт пропонує подібну інформацію лише починаючи з 2016 року. І видно, що суми збитків за рік дуже відчутно зросли. Якщо фіскальна служба виявляє, і такі випадки є, не сплату податків на значні роби, це мільйони гривень, то зрозуміло, що є випадки, не є випадки, а в даному випадку порушуються карні справи. Щодо втрат бюджетів по відносинам, земельним відносинам в області можуть бути вражаючими. Тому що якщо брати всю область в цілому, а якщо брати окрему сільську раду, то там їх може бути там тисячі, десятки тисяч гривень. З 2013 року по майже кінець 2016 року у Любченка не були зареєстровані договори оренди із своїми пайовиками. Що це означає? Це означає, що не надходили кошти до бюджету сільської ради. І ці кошти не були використані громадою даного села. Михайло Любченко, пояснюючи голові Вітовської райдержадміністрації, чому його підприємство зареєстроване в іншому районі, додав ще одне звинувачення на адресу Надії Іванової. Цього разу йшлося про її всемогутність у вирішенні кадрових питань. Сьогодні ви нормальний чоловік, а? Ні вопросів вам, ні ніякі претензії, ні. Ви працюєте об'єктивно, все. Зараз прийде другой чоловік і почне, от, допустимо, ви хорошо зараз розказували і робите хорошо, захищаєте громаду. Прийде чоловік, допустимо, Іванової. Вона все робить для цього, щоб був чоловік її везде. Вона розставила у всіх громадах, це її президентство совєту. Ви правильно я говорю, ні? Точно саме вона може зробити, щоб був її чоловік на вашій должності, в адміністрації. І що тоді я можу робити? І вже традиційно звинуватив Надію Іванову у всепоглинаючому прагненні до влади. Є конкуренція, а є рейдерство. В даному випадку це не конкуренція, я за здорову конкуренцію. Благодаря конкуренції, грецький капіталізм, зараз страни капіталістичні, які вибрали, тут давно обогнали нас. Тільки благодаря здоровій конкуренції. Це не здорова конкуренція. Здорова конкуренція, я готовий, я її приветствую. Це найнастояще депутатське рейдерство. Це різні речі. Це чому йдуть всі депутати? Вона свого брата тягне то ж саме там, там ще всі закони, всі принципи депутатства. Кормушка, тільки кормушка. Вона не може деньги зарабатувати чесним трудом. Тому вона намагається дорватися до кормушки, воровати і грабити. Не всі присутні підтримували загальний настрій. Навіть Олександрові Жолобецькому, котрий оцінок не роздавав, висували претензії щодо вибіркового підходу до запрошення учасників зустрічі. Сьогодні, на сьогодні там зібрання нема ні Іванової, Васильєва, того, якого ми задоволили. На протязі, ну, буквально, може, тижня постійно зверталися пенсіонери, це пайщики наші, люди. Переважно всі похилого віку, зверталися з тим, що Тетяна Йосиповна Садова, помічник депутата обласної ради Надії Валеріївни Іванової, їздить по хатам, витягує їх за руки, чуть не за ноги, у машину, в сіру Волгу і заставляє щось підписувати. На питання, що це таке, підпишіть і вам дадуть гроші. Так пояснювали в машині. Люди не хотіли підписувати, сказали, ми все одно вас сюди заберемо. Якщо ви не підпишете, у вас заберуть землю, якщо ви не підете з нами. Ну і таке, в людей піднімався тиск, всі зверталися в нашу амбулаторію. Люди нас пригласили сюди і просять зробити депутатську комісію, щоб виїхала сюди депутатська комісія і повністю розібрала ситуацію, як заставляють їх підписувати договори, які вони не читають. Люди пожили, понятно, вони вникнути не можуть в цю ситуацію. Вот. Правильність підписання, скоріше всього, як ми вже почали перевіряти, що заставляють тих людей підписувати, в яких вже один договор підписується. Ну, це кримінал. Але, як ми нещодавно дізналися, чи рішучі наміри так і не були реалізовані. Ну там не нужна, в принципе, была комиссия. Почему? Потому что на сегодняшний день там было письмо, обращение этих людей ко мне, на мой адрес.
так, значит, что вот, вот по тому конфликту, что рассматривался, люди прислали мне письмо. Я Надежде Валерьевне его отправил, это письмо, чтобы она дала объяснение. Она написала, что этого нет такого, что на сегодняшний день, значит, она использует только землю, которая ей по закону принадлежит, только есть договора и все. Я это, копию этого письма и свой ответ отправил людям, как положено, и все. И с тех пор я от них никаких, скажем так, возражений не получил. Поэтому и не нужна была рабочая группа, потому что пришло письмо, оно опередило. Представники Надії Іванової від початку спростовували звинувачення у складанні незаконних документів. Стверджували, що з власниками паїв підписували лише попередні договори, котрі набувають чинності тільки з моменту реєстрації. Відкидають і тезу про зазіхання на чужі паї. Навпаки, розповідають, що масовану кампанію з переманювання пайщиків давно розпочав саме керівник «Прометей-сервіс». Рік назад Любченко вирішив, що він хоче мати більше паїв в селі Михайло Ларина. І сільська рада разом із Любченком розпочала роботу із жителями села про те, що давайте підписуйте довіреності, я в судах буду писати позови, і ми заберемо цю землю, ваші паї у Васильєва і будемо працювати зі мною. Наскільки мені відомо, він... Пройшли там засідання судів, але суди залишилися на боці Васильєва, так як підстав для розірвання договору на той час не було. Водночас до депутата обласної ради Іванової надходили звернення від місцевих жителів про те, що з ними не розраховуються належним чином. Зрештою, на початку цього року, під час звіту депутата в селі Михайло Ларине, сталася перша сутичка. Вона приїхала сюди до нас, в наше село. Зарані за три дні ми знали, що це буде звіт. От, прийшли повний зал, був, прийшли, послухали її, задали там запитання, все на світі. Ніяких проблем абсолютно не було. Вона звітувала, якщо вона робить як депутат обласної ради. От, це саме. А ми слухали, задавали запитання, уточняли. Розумієте? Так само вона звітувала і Михайло Ларина, звітувала і в інших населених пунктах. Ну і що? А хто з депутатів районної ради чи обласної ради звітував перед нами конкретно тут в кожному населеному пункті? За 40 останніх років ні разу ще такого не було. Надія Валеріївна доповіла присутнім про те, що вона зробила для свого округу, для села Михайло Ларине за минулий рік. Пан Любченко, не давши закінчити доповідь, почав лити брудом на Надію Валеріївну, що вона не має ніякого досвіду роботи з землею, що вона там всякі непристойні вислови, але Надія Валеріївна сказала, я кандидат наук сільськогосподарських, у мене є експериментальні поля у Коларово, де вона орендує землі, де кожного року проводиться день поля. Вона почала розповідати про 11-польний сівооборот. Аграрії знають, що це таке. Але Любченко кричав і настаював на своєму, що ти тут піаришся і так далі, і тому подобне. Надія Валеріївна тоді звернулася до присутніх і сказала, шановні, я своїм пайовикам виплачую по 2000 за гектар за оренду земель. Тобто, щоб ви розуміли, яким чином я розраховую своїми пайщиками в селах Капустине, Зайчівське і Коларове. Тобто, щоб ви розуміли, які кошти ви повинні отримувати за свої паї. Він схватується із кресла чи стула і починає. Вона нічого не дасть, у мене техніка є, у мене то є, то є, у неї техніка стара, і чого вона сюди приїхала. Є також чимало свідчень свідомого бажання селян передати свої паї в оренду саме Надії Івановій. У мене земля у Григово, там Любченко Михайло Трофімович орендатор. Це тільки 3 роки, як здав йому землю. Він, значить, перший год 5 тисяч, другий 7 і в тому году 8300. Я задав вопрос йому, чому так мало платити, а у вас земля там не те. Я кажу, так що, всіх у Григова така земля? Да. А що ж у Красному, кажу, ви орендатор, у Калинівки, ви платите по 10. Кажу, а в Явкіну, в Лоцькіну по 12. Не знаю і не хочу знати.
Ну, в общем, я вот это зашел в приемную Надежды Ивановны, вот, и написав заяву, що мене це не встраїть. От. Хоча по навколишніх селах немає одностайної думки щодо кращого вибору орендаря. Я от, наприклад, хочу до Любченка перейти. Я його знаю, тому, його? Я знаю, тому що три роки я вже, у мене чоловік заболів, у нього інсульт був. Він не міг як косити, робити, ну як після інсульта він вже що то саме. І я от, невістка в мене, от, це, там, в неї є це, земля там. І ми в неї там беремо, і зерно вона бере, і сіно, і солому брали. Так що, і кукурудзяня оце. Все, що він нам обіцяє, він нам все виплачує. Він нам дає золоті корма, люцерна, це сіно таке, що можна і самим їсти. Ну він скільки? Ну 2000 гривень буде, є напай в нього чи менше? В цьому році, так. Да. А до цього менше? Ми ні за що не платимо, він налоги виплачує. 3%, як по закону, він все людям виплачує. Ну ви чистими 2000 гривень отримали, так? Ні, 2000 гривень, 3%. Але і тих, хто задоволений співпрацею з Надією Івановою, більш ніж достатньо. Вона нам дає солому, дає, сіно дає, муку давала, і деньги нам дає. Як треба мені щось, денег, я йду до неї, вона мені дає, і деньги дає. А хто це такий Любченко? Я не знаю. Поняття не маю. Чесне слово, я не вру. Я знаю її давно, Надю. Це Надежда Валерівна. И так же самое и отца знаю хорошо. Они люди отзывчивые, если что надо помочь, они помогают. Я ничего против, вообще них не имею. То, что нас говорят, что заставляют рейдерские какие-то, вот как в Южной Праде было написано, что рейдерские вот эти напасти, захваты там вот это или что, то это все вранье. Мы доверяем цій людині, мы за неї голосували. И вообще зараз рідко таких депутатів, які додержуються свого слова. З усіх звинувачень на адресу Надії Іванової, мабуть, найбільш дивними та неочікуваними є закиди у піарі на благодійницькій допомозі, до якої вона не має відношення. Просто за останні роки небагато знайдеться підприємств, які настільки часто згадуються завдяки благодійництву, як «Золотий колос» і Надія Іванова особисто. Це і волонтерство, підтримка наших військових, і традиційні культурно-масові заходи для жителів Вітовського району, та й не тільки Вітовського, і допомога в ремонті і будівництві важливих для села об'єктів. Допомогу давала нам церкву, я так буду, я ходю в церкву, на церкву нам дуже допомагала, привозила кошти літом, ми купили всі в капличку подсвічники і остальні гроші потратили на всі потреби в церкві. Вона постійно, скільки в нас в селі і в дитячому садику, ну, більше в школі, бо в мене семеро внуків, які ходять в школу. Перекрила кришу, поставила пластикові вікна, особливо на першому етажі, де дітки менших класів. Помогла з комп'ютером. Особливої пікантності конфлікту надає інформаційний супровід. Любченко про Іванову. Її заповітна мрія – стати народним депутатом. Тому вона їздить по селах та піариться, аби досягти головної мети – отримати побільше землі і потім продати корпоративні права на ці ділянки. Невже керівник Прометей Сервіс має на увазі, що стати народним депутатом можна лише завдяки великим грошам? Привіт усім миколаївським депутатам, котрих, щоправда, у попередніх статтях Михайло Любченко – називав «лучшими людьми нашого общества». До речі, у статтях багато йшлося і про благодійну діяльність Михайла Любченка. Мовляв, завжди протягне руку нужденним, постійно допомагає. Але чомусь нещодавно новорічні подарунки для всіх стали справжнім сюрпризом. Чому ж сюрпризом, якщо допомагає постійно? Рейдер Надія Іванова так налякала керівника Прометей Сервіс та деяких його колег, що вони вирішили організовано захищатися від неї, створили антирейдерський рух та планують організувати загони самооборони. Незрозуміло тільки, власне, формування необхідне їм тому, що не довіряють правоохоронним органам, чи тому, що не можуть надати якихось доказів винуватості Надії Іванової. На жаль, відеозапис спілкування з людьми водночас Надії Іванової та Михайла Любченка маємо лише аматорський. Але обіцянку платити більше – чути добре. Саме за подібне переманювання людей, нагадаємо, керівник Прометей Сервіс нарікав директору «Золотого колосу». Кисти деньгами, сколько вы своим будете? Я плачу больше, чем она будет. 48, так, я Что вам надо еще?
Сумму можете? Сумму. Я повторяю, я буду платить больше, чем она будет. Он говорит, вот сколько вам Надежда платит, а я на 1000 больше. Ну а сколько вы на 1000? Вы что, своих людей тех обидите, а нам, которые только приехали до нас, и нам будете на 1000 больше платить? А может быть, там Надежда будет 5000 платить, а вы будете 6 нам платить? Это дурдом. Теми, порушені у цьому випуску, насправді актуальні та багатогранні. До того ж, конфлікт, і не лише цей, триває. Отже, далі буде. Вони оці склоки роблять, зараз треба землю обробляти, сіяти, щоб щось було, а вони ерундою страдають. Ну не знаю, з чим це воно все кончиться. Хотілося, щоб було б дружно і мирно. Він б'є на те, щоб був один хазяїн в селі, а нам треба, щоб була конкуренція.